В Україні відкрили першу доброчинну партизанську крамницю. Так зазвичай звуть магазини, що раптово виникають у незвичних місцях. У Києві полиці з'явилися у холі найвищого бізнес-центру. Продають ялинкові прикраси, іграшки, дизайнерські футболки – все хендмейд. Організатор крамниці – фонд Олени Пінчук «Антисніт». Все деньги от продажи товара в этом магазине будут направлены на помощь HIV-позитивным детям. 31 декабря магазин превратится в тыкву. И, возможно, если этот формат сработает в Украине, мы уже в следующем году откроем такие магазины в преддверии других праздников. За продавця в незвичній крамниці – телезірка. Ведучий Олександр Педан намагається продати товар ціною вищою, ніж вказано на ціннику, бо гроші збирають на благочинність. Давайте так, 700 із мене кава. Давай, не соглашайтесь. Ні, 700 кава з мене. Ні. Як я можу? Обов'язково 700 із мене кава. Панове, почекайте, я бачив це на базарах. Так роблять. Я ж з Хмельницького. Я ніколи не думав, що буду продавцем. Працюватиме благодійна партизанська крамниця трохи більше, як два тижні до Нового року.